Підтримував Кремль та поширював ворожі наративи. СБУ повідомила про підозру колишньому українському політику Сергію Поліщуку у державній зраді. Він був частим гостем на пропагандистському ток-шоу Скабєєвої. Там за російські гроші публічно заперечував існування України. За даними СБУ, екс-нардеп координував свою підривну діяльність із представниками ФСБ. Є Україна Ватутіна і Булгакова, Гоголя і Корольова, да? Є друга Україна, є Україна от господина Резнікова, да, і Яроша. Соответственно, та Україна, яка нормальна, естественно, не собирається ні в якому випадку вступати ні в яку конфронтацію з Росією. Ніколи. І інформація, яка йде по нашим каналам, вона не об'єктивна, тому що всі об'єктивні канали закриті, залишився єдиний канал, який несе правду, це наш. Додам, Сергій Поліщук – колишній народний депутат України. Наразі він переховується за кордоном. До слова, Москву відвідував ще до початку повномасштабного вторгнення. За даними СБУ, тривають комплексні заходи для притягнення так званого політика до відповідальності. Йому загрожує до 15 років за ґратами.